вже тепер, слухаючи це Євангеліє, зауважив, як Ісус двічі говорить: «Наблизилося до вас Боже Царство». Каже апостолам, учням, що і тоді, коли вас приймуть, говоріть їм це, проголошуйте Боже Царство, але і тоді, коли вас не приймуть, тоді, виходячи, скажіть: «Навіть пил з вашого міста ми струшуємо вам, проте знайте, наблизилося Царство Боже». Тобто і тоді, коли вас приймають, або, як Павло говорить, апостол, і в пору, і не в пору, чи апостол Петро, проголошуйте добру новину. Тобто будьте проповідниками, ми всі до цього з вами є покликані. В цій інструкції, яку Ісус дає своїм учням, 72, яких висилає перед собою до міст, сіл, коли доходить до того, що вони мають говорити, то Він каже: «Спочатку кажіть мир цьому дому». Спочатку кажіть мир цьому дому. Тобто це перше, що потрібно зробити, це принести мир. Принести мир тим людям, які живуть у цьому домі. І що таке мир? Мир – це не просто відсутність війни чи конфлікту, але мир – це щось набагато глибше. Це гармонія стосунків людини з Богом, людини сама з собою і людини з іншою людиною, тобто з ближнім. Це гармонія стосунків, тоді людина каже: «Я маю мир», навіть серед війни, навіть серед якихось зовнішніх чинників, які впливають на моє життя, є вороги, є хтось, хто робить мені якесь зло. Але мир залежить не від того, що мені роблять, але від того, що я роблю, від того, що є в моєму серці. Мир в моєму серці залежить від того, наскільки я будую ці стосунки з Богом, із собою, з ближніми, наскільки я вмію жити в гармонії. Можемо сказати, що людина, яка є учнем Ісуса, вона покликана нести мир. Подивімося просто на сім'ю, на людину, яка живе в сім'ї. Подружжя, якщо є учнями Ісуса, то покликані нести мир, бути такими місіонерами, як Ісус сьогодні висилає 72, то так в подружжі один до одного Ісус постійно висилає чоловіка до дружини, а дружину до чоловіка, щоб принести мир, щоб дарувати мир. Мир, який учні черпають від Ісуса і є носіями миру, передають цей мир, який отримують від Ісуса Христа, від стосунків із Ним, від цього джерела миру. Або потім, коли народжується дитина, приходить такий маленький, там, 2-3-кілограмовий язичник в подружжя. І завдання батьків – це теж це місійне завдання щодо цього малого язичника – це навернути його до Ісуса. Тому батьки, одне з перших, що роблять, це приносять до храму, щоб похрестити, щоб впустити Бога в життя цієї дитини, якби відкрити ці двері для Божої благодаті, щоб цей малий язичник став християнином і став теж учнем Ісуса, і поступово, розвиваючись, дозріваючи, батьки продовжують цю місію, яку дає Ісус учням по відношенню до цієї дитини. Тобто місіонерами бути – це не треба десь їхати в Африку.
це бути тут, це бути в своїй сім'ї, це бути в своїй парафії, на своїй роботі. Ісус говорить, принесіть мир тим людям, яких зустрічаєте. Це своїй сім'ї, це своїм колегам по роботі. Принесіть мир, мир Божий. Бути носієм миру – це покликання учня Ісуса Христа. Це головне покликання – бути носієм миру. До цього ми з вами запрошені. І цікаво, що Ісус говорить, жнива великі, а робітників мало. Жнива великі. Тобто не каже Ісус, що треба йти сіяти зерно. Воно вже посіяне. Це не наша, скажімо так, відповідальність, це не наше завдання. Це робить Бог. Він виходить на зустріч людині, Він сіє свою благодать, дає свою любов, своє слово. І каже Ісус, жнива великі, а робітників мало. Багато є роботи. Тобто потрібно людей, котрі будуть приносити мир один одному, приносити в цей світ, котрі будуть іншим людям допомагати, щоб ця благодать, яку Бог засіяв в їхні серця, щоб вона росла. Щоб християни перестали бути формальними християнами, які виконують обряди, які рано ввечері помолилися, бо так треба. Але наше завдання, як учнів Ісуса, це допомагати один одному і іншим людям дозрівати в стосунках з Ісусом, допомагати Богові діяти в житті інших людей. Як би це не звучало, але Бог потребує нас як інструмент, як знаряддя, щоб в Його руках ми допомагали людям розвиватися духовно, йти цією дорогою християнського життя. Каже Ісус в цій інструкції, не беріть торби, не беріть із собою взуття. Тобто не опирайтеся на свої сили, не опирайтеся на себе, але в цьому місійному покликанні опирайтеся на силу Ісуса Христа, на Його міць, на Його владу. Тому, коли учні йдуть проголошувати добру новину, вони це роблять в ім'я Ісуса Христа. Вони в ім'я Ісуса зцілюють, в ім'я Ісуса вони оздоровлюють, в ім'я Ісуса вони навчають, бо своїми силами не можуть нічого зробити. Або дуже швидко все закінчиться. Тому, коли є якась спільнота, якщо в ім'я Ісуса, вона буде тривати. Якщо людина виконує свою місію по відношенню, так як я говорив, до своєї сім'ї, до своїх дітей, до своїх друзів і так далі, виконує в ім'я Ісуса, не своїми силами, але в ім'я Христа, то це буде тривати, і це буде давати добрі плоди. Людина буде навертатися, приходити до живого Христа, воскреслого, пізнавати Його любов і милосердя, так як це було в житті святої Фаустини. Вона так жила цією близькістю з Христом, віддала Йому своє життя, що Ісус сказав, я хочу, щоб ти була місіонеркою, щоб ти проголосила світові велике милосердя Боже, велику любов Бога. Потім папа, святий Йоанн Павло ІІ, котрий встановлює це свято Божого милосердя в другу неділю Великодню, теж, щоб нагадати, щоб в цьому літургійному році теж ми мали перед собою цю пам'ять і цю свідомість, що Бог любить нас, грішних, і любить тих людей, на яких ми можемо вказувати пальцем, а той грішник, а той недобре робить, але того грішника Бог любить. То чому я маю його засуджувати? Чому я маю
його знецінювати, принижувати, що він грішний. Бог любить. Це є правда, головна правда про те, ким є Господь. І будьмо цими місіонерами, щоб цю правду про любов і милосердя Бога нести іншим людям. Амінь.